Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Миколаївських журналістів запросили на комунальне підприємство «Центр захисту тварин», аби ознайомитися з роботою підприємства. Потрапити на територію одразу не вийшло. 20 хвилин знадобилося, щоб домовитися з зоозахисниками звільнити проїзд. Преса! Преса! Молодці, що приїхали! Молодці! Ну так ми пройдемо? Ні, ви не пройдете! Вы на КП сегодня не пройдете. Вы сейчас, вся пресса, пройдете прямо к крематорию и посмотрите, а где... Решим, и посмотрите, а и посмотрите, а и посмотрите, где сжигали живьем животных. Закрывайте ворота, пожалуйста. Открывайте ворота. Закрывайте ворота. Я не знаю, открывать мне или закрывать. Подождите, я позвоню. Позвоните руководству, позвоните руководству. Пожалуйста. Дайте я пойду на работу. Я сотрудник КП. Не пускайте. Можно я пойду? Мы не пускаем машины для того, чтобы не повторилось убийство остальных животных, которые остались на коммунальном предприятии «Центр защиты животных». Не надо мне на ноги ехать. Не надо. Мы не проявим, что в любом случае не убили, а они проявили. Нет, я не могу. Нет. Все наши. Чтобы не было заходить нельзя? Так всегда происходит, нас в принципе никогда не пускают. Да, стараюсь оградить своих работников от неадекватных действий. И все правильно. И так всегда. Робота в такому режимі, звісно, не дає повної ефективності. Робота в такому режимі, звичайно, не дає повної ефективності. Ми практично зараз паралізовані. Тобто я займаюся відповідями в прокуратурі, в поліції за їхніми заявами. Люди мої не можуть нормально не виїхати, не в'їхати. Єдине, що ми намагаємося аби як робити, це збір трупів, щоб не було по місту інфекційного поширення. Ну а в іншому адекватність їх ви бачили. Спілкуватися з ними про щось неможливо. 24 липня з 18:00 буде обмежено рух для проїзду великовантажних транспортних засобів загальною масою 24 тонни і навантаженням на 8 тонн на ділянках автомобільних доріг загального користування місцевого значення, під'їзд до Миколаєва та Сухого Іланцю Кандибине, Благовіщенське Миколаїв в обох напрямках. Це робиться з метою збереження та запобігання деформації дорожнього покриття, запобігання колійності та просідань на автошляхах. Обмеження не поширюється на транспортні засоби, що здійснюють пасажирські перевезення. Перевезення небезпечних вантажів та вантажів, що швидко псуються, живих тварин і птиці, а також перевезення, пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. У Миколаївському зоопарку вперше за 20 років з'явилося потомство удавів звичайних – 26 малюків довжиною пів метра та вагою 50-60 грамів. Їм 5 днів, знаходяться окремо від тата і мами. Поки тато Бізон та мама Марка знаходяться в експозиції тераріуму, малюки знаходяться в спеціальних контейнерах. В удавів відсутні батьківські почуття. Вдалі від батьків вони знаходяться. Далеко від батьків вони знаходяться тому, що батьки абсолютно не беруть участь у вихованні малечі. Після народження самка йде, дитинчата розповзаються по своїх місцях. Тримання в експозиції не є можливим, тому що дитинчатам потрібен постійний догляд, постійний нагляд і плюс бажано, щоб люди їх не турбували. Вони ще маленькі. Смотрення і плюс желательно, щоб люди їх не беспокоїли. Вони ще маленькі. Перший тиждень свого життя малюки не їдять, лише п'ють воду та живуть за рахунок живильних речовин, які зберегли з яйця. Дитиниці готуються до своєї першої самостійної линьки. Дитинчата готуються до своєї першої самостійної линьки, після якої почнеться повноцінне харчування. Зараз догляд за новонародженими зміями полягає в тому, щоб у них були завжди чиста підстилка і свіжа вода. Після линьки дитинчат ми плануємо розсаджувати по окремих ємностях, контейнерах, для того, щоб не було скупчення, і вони могли повзати, було вільно, багато простору, і кожен міг отримати собі їжу без конкуренції. Кожен зміг отримати собі їду без конкуренції. Мама
Мама і тато удава живуть разом. Познайомилися рік тому. Марка виношував малюків 6 місяців. Тепер відпочиває. Тільки спокійствие. Тільки спокій, поменше змикати змію, дати їй момент укриття. Ось укриття, нора, яку я зараз підняла, щоб вам було видно, і погодувати, коли попросять. Самка після пологів дещо агресивна, стає ось в характерну оборонну позу для змій. Ось зараз. Самка в нашу колекцію потрапила 2015 році шляхом обміну з приватною особою, а самець у нас в зоопарку з 2007 року. Году путем обміну з частним лицом. А самець у нас в зоопарку з 2007 року. За тиждень у малюків має початися винька. Після цього вони почнуть харчуватися їжею тваринного походження. Коли вони трохи підростуть, зоопарк зможе обміняти їх на інші види тварин. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» розпочав сезон у першій лізі чемпіонату України. Корабели вдома приймали київську «Оболонь Бровар». У стартових складах обох команд вийшли на поле по 4 дебютанти. Один з них, Сергій Кравченко, виконав навісну передачу, а удар Валерія Рогозинського потягнув голкіпер гостей Іван Тюрін. На 41-й хвилині арбітр показав червону картку Юрію Цапію за фол проти вінгера Оболоні Олександра Гуськова та призначив штрафний удар. Втім, стандарт гості не реалізували. У другому таймі міг забити форвард гостей Василь Продан. Після його удару головою відвів небезпеку голкіпер Денис Старченко. Наприкінці матчу захисник «Оболонь Бровар» зрізав м'яч у власні ворота, але голкіпер був готовий і перевів м'яч на кутовий. Підсумковий рахунок – 0-0. Команди взяли по одному заліковому балу. В принципі, я вважаю результат закономірний, якби. Трохи була нервовою гра. Я думаю, що напевно це тому, що вона перша, тому що початок. Десь зашкалювали емоції. Найголовніше, що грали. Показали непоганий футбол, хоч і в десятьох. Грали з достойною командою, яка дійсно хороша. І тому приємно, що ми в десятьох, в принципі, впорались. Ну, десь, може, не пощастило, не забили. Моменти були, щоб вирішити підсумок матчу. Оболонь, Бровар. Можна сказати, завоювала один бал з дебютом. Іван Тюрін, це воротар, у нього дебют. Ну, взагалі в нас було багато молодих гравців. І зрозуміло, що було хвилювання, але, як на мене, то, скоріше всього, результат по грі нічийний. Давно я був у Миколаєві ще в прем'єр-лізі, коли сам грав. Сподобалось місто, люди. Ну, видно, що південне місто, люди усміхнені, да, все легко, і стадіон, і команда мені сподобалась, так що хочу побажати удачі в матчах, які будуть далі. Менше ніж за тиждень – другий тур першості. 28 липня Миколаїв поїде до Харкова, де зіграє з Коброю, а «Оболонь Бровар» прийматиме «Рух». Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 17:00. Гарного дня!